Громадська мережа «Опора» здійснювала спостереження за процесом проведення ЗНО у Дніпропетровській області. Загалом провели 64 спостереження у Дніпрі, Кривому Розі, Нікополі, Павлограді, Першотравенську та Кам'янському. На зовнішнє незалежне оцінювання зареєструвалися близько 23,5 тисяч осіб. Випускників школярів цього року серед них 16 тисяч. Більше 21 тисячі зареєстрованих ЗНО склали. Результати громадського спостереження у Дніпропетровській області показали позитивну оцінку проведення тестів порівняно із минулими роками. Проте порушення все ж таки були, як з боку персоналу, так і з боку абітурієнтів. Зокрема, почастішали випадки, коли абітурієнти самі позбавляють себе можливості скласти ЗНО через порушення правил процедури або використання шпаргалок. 12 абітурієнтів допустили порушення процедури ЗНО та були позбавлені права продовжувати роботу над тестом. В 9 з учнів було виявлено зв'язки, засоби зв'язку та збереження інформації за допомогою металодетектора. В 3 учнів були виявлені так звані допоміжні матеріали, шпаргалки. 12 осіб видалених – це ті, які зафіксувала опора. 37 учасників тестування були позбавлені права продовжувати тести совокупно усіх тестувань без додаткової сесії. Тобто додаткова сесія ще йде і не можна підводити остаточні підсумки. Це з прикрістю, це наша ментальність, ну не дає змогу приходити без шпаргалок, на жаль.